Білл і Мелінда Гейтс розлучаються після 27 років шлюбу. Про це засновник корпорації Microsoft повідомив у Твіттері. Гейтс нагадав, що за 27 років вони з Меліндою виростили трьох дітей і створили благодійну організацію. Надалі вони працюватимуть над фондом разом. Засновник Microsoft попросив всіх поважати їхній із дружиною особистий простір і дати час, щоб краще зорієнтуватися у новому статусі.